Мисливця за технікою спіймали на Кіровоградщині. Крадій полював на телевізори та комп'ютерне обладнання у Світловодському районі. Спочатку 40-річний місцевий житель поцупив ноутбук із кабінету головного лікаря районної лікарні. Потім украв в офісному приміщенні системний блок, монітор та клавіатуру. А у приватній бані полював два телевізори. Ще за декілька днів – Wi-Fi роутер. Загалом на рахунку злодія 11 крадіжок і 9 із них зловмисник скоїв уже цього року. Із вкраденого чоловік залишив собі ноутбук. Всю іншу техніку продав місцевим жителям. За скоєне грабіжнику загрожує покарання від 3 до 6 років позбавлення волі. Також були крадіжки з двох автомобілів, також він там ще скоїв крадіжки двох телевізорів у громадян. Була отримана інформація і його встановили, вилучили викрадене.